На вулиці жовтневий дощ, а у залі філармонії приязно й камерно від класики й шанувальників. Цього вечора у концертній програмі лише один виконавець, але який? Скрипаль Кирило Стеценко має видатний родовід і дипломи трьох славетних консерваторій на доданок. Сольно концертує в Австрії, Бельгії, США, Канаді, Португалії і чи не в усіх країнах пострадянського простору. Музичні критики і публіка в унісон відзначають глибокий інтелектуалізм, витонченість і стильову чутливість українського скрипаля. Харизматична особистість, енергетичний він дуже, і зацікавився Бахом, і взагалі завжди цікавився Бахом, але останніми роками він вирішив там поекспериментувати. Іншими словами, він почав знаходити в Баха те, що в ньому є, структуру цієї музики, і прагне її виявити. І це якраз нам подобається, і сумчанам, і мені особисто. А поки пан Орест адресує добре слово гостю, увінчаний найпрестижнішими міжнародними лаврами музика, який завжди перед виступом у благородному хвилюванні. До концерту в Суми готував те, що зачіпає душу. Класика Баха у жвавому і віртуозному виконанні. На сумській сцені вони чарували удвох – скрипаль і старовинний інструмент. Я граю на скрипці Йозефа Гальяно. Вона 1797 року народження. Вона має дуже такий індивідуальний, теплий і чутливий тон. Вона навіть зовні трошки відрізняється від стандарту. От в неї вужчі боки, ніж звичайно. І досить має гарний вигляд. Ну, я її люблю. В новітній українській історії він закарбувався як один з ініціаторів першого фестивалю «Червона рута». Наразі заслужений артист України, автор доброї сотні класичних та не менш відомих рокових творів, пропагує власну концепцію – стратегію української культури. І свято вірить, що вона буде в нагоді як не цьому, так наступному поколінню можновладців. Бо все минає, і лиш музика вічна. Тетяна Голуб, Олександр Білявський, АТВ.